Колишній посол США в Україні та старший експерт Інституту Брукінса Стівен Пайпер переконаний, що від цього візиту не треба очікувати великих домовленостей. На цьому етапі сподівання Москви з приходом до Білого дому адміністрації Трампа не виправдовуються. І Путін намагається зрозуміти, наскільки далеко нова адміністрація США готова піти у домовленостях з Москвою. Я не бачу підґрунтя для таких домовленостей по Сирії, щоб у Білого дому з'явилася бодай спокуса поступитися інтересами України. Тож я вважаю, що слова держсекретаря Тілерсона мають запевнити українську сторону, що нема підґрунтя для такого обміну, хоча деякі люди у Києві занепокоєні. Нині я почуваюсь більш комфортно стосовно політики цієї адміністрації щодо України, ніж 3-4 місяці тому. І це базується на заявах віце-президента, держсекретаря, міністра оборони, посла в ООН. Вони виступають за підтримку України і за те, що треба відповідати Росії, коли вона діє агресивно. Я маю лише одне маленьке занепокоєння. Я почувався би краще, почувши усі ті слова безпосередньо від президента. Він матиме таку нагоду, наприклад, у травні на саміті НАТО. Я сподіваюся, що він зробить ці заяви. Водночас, каже колишній посол США в Україні, аби адміністрація Дональда Трампа і надалі була зацікавлена підтримувати Україну, Київ має активніше втілювати реформи. Адже наразі уряд робить недостатньо, особливо у плані боротьби з корупцією. Варто пам'ятати, Трамп любить переможців. І це не держави, які ледве зводять кінці з кінцями. Україна має показати, що вона може бути перспективним переможцем. Це приверне увагу президента у гарному сенсі. Але йдеться рівноцінно як про те, щоби давати відсіч російському тиску на Донбасі, так і про те, щоб Україна робила усе необхідне, аби навести порядок у власній оселі. Звісно, багато вже було зроблено, але Україна має провести ще більше реформ і показати, що вона рухається цим шляхом.